На схід села жителі Великої Калинівки сходяться до сільського будинку культури. Староста Валентина Базилюк говорить, із 5 сіл округу 2 храми підпорядковуються Православній церкві України. В Іванківцях і Лещині, а в 3 селах – це Велика Калинівка, Черепова, Черепівка, Московське. Житель Великої Калинівки Валерій Цимбалюк каже, зараз перехід не на часі. В великій біді люди вічно згуртовуються. А потім вже хто хоче, хай піде туди. Церква наших дідів-прадідів, вона з 91-го року ще до роз'єднання Росії, вона набула автокефалії, вона так і пишеться Українська Православна Церква. Жителька села Тетяна Волуйко вважає навпаки, переходити в той час, коли війна, потрібно. Перш за все, людина повинна, коли молиться, знати про те, що вона, як вона звертається до Бога, а не як якісь тарабарщиною займатися. Духовенство та служителі монастиря на схід села приходять. Настоятелю монастиря ігумену Трифону дають слово. Священнослужитель звертається до людей російською, пояснюючи, сам з Білорусі і вчитися в його віці вже пізно. Промову починає, просячи в прихожан прощення. Простіть мене грішного. Простіть мене грішного. Я сюди нікого не звав. Я їх сюди не кликав, ніяких росіян, ніяких путіних, шмутіних. Мені вони теж нашкодили більше, ніж будь-кому. Далі священнослужитель пояснює, чому не може перейти до ПЦУ. У мене немає волі. В мене немає волі. Я як солдат, наді мною є начальство. Я не маю права робити крок вправо або вліво. Мені повірений юридично монастир. Це робитись має там, на горі. Закінчує настоятель промову на емоціях. Ви говорите, свічку я на патрон. Ви кажете, свічки я на патрони. А ну ж, продайте всі мої свічки. Скільки буде грошей, скільки ви заробите? Я заробляю гривню на них. Багато ви свічок купили на патрони. Тут присутніх багато. Патронів в мене вище голови, а Путін до мене на танку, напевно, приїздить і бабло збирає. Так чи ні? Які важелі впливу є в Московської церкви? Ось пачка документів. Знайдіть слово «Москва». У мене одного пачка документів. Знайдіть слово «Москва». Після промови ігумена Трифона починається словесна перепалка з жителями села. Ви винні в чому? Вон у мене записано. Перший день ви є. Пішли мені в клуб. Ми плели сітки. Нас Валентина Андріївна прийшла, наставила робити сітки. І били вареники. Ночами. Де ночами. Ви хоч раз прийшли і подивилися. Кожен кусок в'язали расисту на горло. Ми тут сплетнями не займалися, як казали люди, що у вас тут тільки сплетні. Ми тут і кожен думав про своє, про своїх дітей і молилися. В день сітки, вночі вареники, в день сітки, вночі вареники. Вони прийшли молитися. Після вирішують, якщо настоятель монастиря юридично не може відразу перейти до ПЦУ, відправи в селі будуть проводити на місці колишньої зруйнованої церкви, де зараз стоїть хрест. Тим часом вирішуватиметься питання законного переходу приміщення Свято-Іоанно-Предтеченського чоловічого монастиря. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.